Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру за Артема Мілевського FIFA 13. Останні серії були вкрай невдалі для ФК Десни та збірної України також. Мілевський потрошку забиває, саме забиває голи, а не забиває на гру. І ми постараємось в цій серії вийти в... Зараз подивимось. Мабуть, в півфінал Кубку України. Ні, це Європа Ліг. Дерево. Так, ми в чвертьфіналі з Волинню. Ну, тут команди, дивіться, залишились такі. Волинь, Таврі, Арсенал, Дніпро, Чорноморець. От Дніпро таки найсолідніший суперник. Динамо вилетіло, Шахтар взагалі там за деревом турніру вилетів десь у Миколаєва. Тому можна вигравати. І металіста нема також. Ну подивимось. З сучасною грою... О, виконали завдання. Ну, гольовий пас не дали, звичайно. Як же ж на них даси. І одразу зараз подивимось наступні свої. Вау! Докотились. Мілевського нема в складі. Ну нічого, значить... А що ж буде в сьогоднішній серії, я навіть не знаю. Кубковий матч у нас повинні випустити. А потім там... Неймовірно. Воронченко, перша хвилина. Там що, ще ФК-зірка не вийшла на поле, він забив? В кубковому матчі нас повинні випустити, а потім матч на наступний день, мабуть, там Мілевський знову грати не буде. Дивіться, 65-та хвилина, 1-0. Може, Мілевський заважає десь? А, тільки сказав Мартинов одразу на тобі. Все, 1-1. Ні, Мілевський не заважає грі. Ілля Близнюк. Він засмучений рішенням помічника арбітра. Ну, що ж зробиш уже. О, а в Кубку України Мілевський також найкращий бомбардир. Класно. Що там? Нам треба один гол, і один матч ми вже просто так провели на трибунах, і з Украгрокомом також можемо на трибунах провести. Тренер молодець. І тепер кубковий матч. Ну, давайте, випустіть же мене. Так, випускають. Випускають, бо з Волинню без Мілевського взагалі нікуди рипатися. Ясно. Ясна погода. Це дуже добре. Відпочив Мілевський. Тепер маємо надію, він і нормально почне грати. Давайте перекинемо коробки. О, техніка у наших гравців. Що я їх крусикую? У них же техніка суперова. Старце у них на воротах. Рамон Лопес. Три голи в кубку. Це наш конкурент. Треба його зразу, може... Ось він, а ну йди сюди. А так хотілося, знаєте, так десь... Ай. Пас. Ну, давай, набігай, ну! Чого ти мені руками своїми показуєш і нікуди не біжиш? Так не прокотило. Як з Дуляєм колись. Бік Фалві. Був з м'ячем. Наші розпасовуються в захисті. Ой-ой, не почали. Неадеквати. Неадеквати двічі. І зараз би ще гол, і все. І, знаєте, це ідеальний момент. Та вибиває... О, Федоренко! Вітаємо Федоренка. Повернувся він в склад. Якось швиденько. Невже вже 3 місяці пройшло? Швидко час біжить. Ой, якщо ви хочете гарно посміятись і не хочете платити за цирк, завантажте собі УПЛ і грайте в першій лізі. Летить м'яч, вони вдвох стрибають головами і жоден не влучає. Все просто. Ідеальна. Ідеальна гра футболістів. І ніколи, до речі, не переходьте в гарний клуб, бо тоді ви втратите цей шарм гри.
Рамон Лопес. Рамон, давай, навіс. Навіс. Руки, руки у нього були, що він падає там. Вставай. Федоренко. Ай, перекинув Мілевського. Хто це? Був трук. Жук, давай! Жук! Ні, жук не відбирає м'яч, він навіть не піднапліг футболіста суперників. Чуланов! Ну подивіться, вони всі валяться з ніг. Я не знаю, що з ними. Вони відбирають, потім валяться з ніг. 23-я хвилина, а ми переходили хоч центр поля. Кричим, кричим на них. Удар. Панас. Панас пробивав. 24-та хвилина закінчилась. Давайте перейдемо центр поля. Люди. Ну, можна сказати, перейшли, так? Оу! Ні, не перейшли. Бо закинути м'яч на чужу половину поля, це не означає перейшли. Треба атакувати. На кого пас? На Бовтрука. Бовтрук. Мілевський. Таке враження, що суперники вже пристосувались до стилю Артема. Ну навіщо ж ти так гасиш? Такий гарний момент. Але сили забагато. Забагато сили. Вищий воліт пробив Артем. 5,7. Ганебна оцінка. Все, звичайно, може змінити гол. Не дали пробити. І все, не дали, не дали. Треба було раніше пробивати. Хоч і перед Мілевським був гравець. Федоренко, давай. Вся надія на нас. На нас з тобою. 7-інін. Ох, якщо ви дивились матч Волинь-Динамо, я таке згадав. Якщо ви дивились матч Волинь-Динамо, чи Динамо-Волинь, я не пам'ятаю, у кого просто грали. І коментатор на каналі, на якому ми також дивимося зараз, 2 плюс 2. Як же він... Зараз, момент. Рикошет. Як же він почав розмовляти, як він казати про Сімініна? Він почав порівнювати цього захисника з цементом. Він казав, все, треба нову марку цементу виготовити і назвати його Сімінін 1. Ну, як таке може працювати на телебаченні? Хоч і коментатор повинен бути еталоном мови. А, у нас тут цемент Сімінін 1. Я просто завжди, мене вражають ці коментатори, особливо на 2 плюс 2. Хоча, знаєте, я такий, як Шарафудінов. Кажуть, що з дефектами мови не беруть. На Євроспорті людина так картавить трохи, але ж там трошки адекватніше, а Шарафудінов це. Це просто знавець донецького футболу. Він буде розказувати вам в матчі, хоч він і не коментує матчі Барселона-Реал, а якби коментував, він би розказував вам, як в Маріуполі дворові команди зіграли у фіналі двора, чемпіонату двора. Все такі коментатори. Ну добре, не будемо про них. У нас 0-0, у нас 0-0, і що ми робимо на полі? Є часи порозмовляти про життєві речі. Бік Фалві. А поки ми читали Бік Фалві, ми перехопили м'яч. Чепурненко. Давай. Воронченко, пас, швидше. Мілевський! Мілевський! Буде удар! Удар! Ах! Таке враження, що в якомусь... в якійсь серії, або просто взимку, коли ми крутили, трошки звернув собі ногу Мілевський. І тепер вона крива. І дуже крива. Не очікував я такого. Закиду! На тобі! Не вийшло в підкаті забрати м'яч. 57-ма хвилина. Хто це у нас з м'ячем? Може Брил? Трошки неточний пас. Ні, це був Бовтрук. І Мілевський не добіг. Хоча треба було натиснути пришвидшення. Рамон Лопес, Панас.
Скоба. Скоба. Всі в підкатах. Грають всі в підкатах. Мілевський, 21 гол в сезоні. Панчохи свої він поправив. І все, можна грати далі. Федоренко, вибивай. Вибивай! Розіграв. Розіграв з захисниками. Він розумніший, ніж я думав. Ось такі, знову, ну не вмієте ви так закидати, куди ви... Мілевський. Що ж це за прийом? Я ж кажу, десь там перекривило ногу. Панас. Навіс. І тепер кутовий у Волині знову. Чому нас почали в штрафний майданчик відсилати, щоб ми головою грали? Ось. Мілевський добавляє собі скіл. Чому не кажу там неадекватність плюс 4? Він не влучив по м'ячу, який летів прямо в нього. Жук. Ні, так, Жук. Чуланов на Бовтрука, ну... Ай, ти ж... Ні, це малюк такий пас віддавав. Якийсь такий... На полі сумбур. В якому не зрозуміло, хто що робить. І як робить. Так, ось тут! Зараз... З м'ячем. Малюк. Тільки ось, малюк. І ненавішуй, удар! Куди ти своєю лівою? Дриблінг плюс 2, 180 гравців ми обіграли. Та ви що? Удар. Претендує на удар року. А навіщо ми його дивимося? Оце питання. Вибуває Старцев. Мілевський. 82 хвилина. Ой, тільки без додаткового часу. Бо він взагалі втомиться. Ох. Щось дуже важко стало Мілевським грати. Якийсь він не такий. Підмінили. Все-таки зима пішла йому не на користь. А я думаю, він відпочине на Гаваях і почне розривати всіх, а не буде додаткового часу. Бо Скоба на 87-й хвилині ховає наш сезон. Боротися за другу позицію буде вкрай важко, особливо з такою грою. І виліт з Кубку України взагалі робить сезон невдалим. Будемо тільки тепер... Грати на голи Мілевського. Так, відібрали, ні, не відібрали, та не тягни мене! Удар Мілевського! 25-й гол! А чому 25-й гол? Збірну, значить, не рахують, хоча 21 в сезоні нам показали, це 22-й. Значить, ми колись там забивали в товариському матчі, і плюс ще збірну. Ось так, ми набрали 25 голів. 89-та хвилина. Мілевський не здається, і він хоче виграти Кубок України. 90 плюс 2 буде. 2 хвилини додав, хто там, арбітер. Луценко дає пас. Мілевський! От Міля. Забив. Ой-ой-ой, ні, тільки давайте без тих фіфушних, давай. Свисток арбітра, 1-1. Не забив. Вихід 1-1. Так, дивимось. Дніпро. Без питань. Миколаїв, сенсація. Кубку України вибив Шахтаря, вибив Металурга з Донецька. І Таврія. Дніпро, Миколаїв та Таврія. Виходять, а ми з Волинню тут б'ємось за півфінал. Бока Негра? Бока Негра, де він грав? В Рейнджерсі? Чи де? Волинь купила Бока Негру. Це ж той чи ні? Може, футболіст якийсь ще є в Бока Негра, бо є і Руні, наприклад, брат.
уровні є, він грає десь там в МЛС. Тому може бути ще одна фамілія просто. Воронченко. Ух! Що це було? Чому як в болоті? Мілевський, давайте, ну! Пас, пас, ну! Ух ти ж! Дурний! Та давай бий уже! Я в офсайді, ми в офсайді. Який? Ах! Не хочу це казати. Який нерозумний Картушов. Дав би він нам пас на вихід, все, розстрілюй, Мілевський, 2-1. І тільки витримати. Так. А ось вам Рамон Лопес не забиває. Рамон Лопес. Відірвались ми від нього ще на один гол. Боканегра, Суботіч. Ось, наприклад, гарний приклад Суботіч. Це ж не Невен все-таки, а просто зі схожим прізвищем. Іліїв. Мілевський, чо ж так все? Там, звичайно, підхопив м'яч, був трук. 105-та хвилина. Не забиває Десна. Ну так, сил малувато у Артема. Все, перший додатковий тайм закінчується. 1-1. Розігруємо ми і тепер треба постаратися все-таки за 15 хвилин забити. Ну подивіться на цих, ну це ж блазні. Ну, воно перший закинув, подумав, що він Бекхем, а другий хоче прийняти, хоч і не вміє це робити. О! Уп! Ось, ще одні. Ох, що вони там витворяють? Це у індусів така книга є? Чи у кого? Те, що витворяли зараз. Ось, почали. Давайте переключимо все-таки на них. Я ж кажу, це безкоштовний цирк. Хто там? Давайте, щоб всі бачили. Кобець. І Суботіч, ну так, Суботіч такий в стилі. І дивимось, що вони витворяють. Давайте уповільненому. Стрибнули. Кобець падає. Я не коментую. Ну що, встаємо, хлопці? Встаємо, хлопці! Люди не встають, їм сподобалось. Дивіться, коліно в пах. Потім перевернувся п'ятою. І ще один. Ох, оце класний момент, коли він намагався вставати, а потім ще раз впав, дивіться, Суботіч. Ох, це ж, я не знаю, це супер. Це ті моменти, які звеселяють мене в грі, хоч і зараз могли одразу нам забити. Але Суботіч і Кобець показали нам... Ех, не буду казати, що вони нам показали. Суботіч, знову. Відбирає м'яч. Пас, давай. Картушов. На... Бовтрука, це вже непогано. Сюди пас, Мілевський. Відібрали трошки у нього м'яч. І... штрафний! Пане суддя! Знаєте, як завжди в футбольних школах. Товариш суддя! Постійно так кричать. Тільки щось там станеться. 5 метрів. Ну і так далі. Це в мініфутболі просто. Стінка так стоїть. На 5 метрів повинна відійти. І цікаві епізоди були, коли стінка стоїть за 20 метрів, а людина не, щоб розіграти м'яч. Вона кричить 5 метрів! Арбітр! І все, пенальті, де ми будемо брати участь лише в одному ударі, якщо нам дадуть пробити. Суботіч, удар, гол, 1-0. Волинь повела в рахунок. Картушов. По центру, мабуть, буде пробувати. Краще б ти по центру вдарив, може хоч якось старцев помилився.
Почалось. Федоренко. Лови. Боканегра проти нього. Чітко. Пробив Боканегра, хоч і вгадав кут наш голкіпер. Воронченко. Давай, Рудий. Молодець. 2-1, Пилипчук. Удар. Не вигадав нічого по центру. Що, Паненка? Люди. Ну це ж Мілевський, ну як без Паненки? Але він залишиться... Ні, не буду Паненку видати. Краще б я вдарив Паненкою, бачите? Хто там такий модний голкіпер, що своєю рукою махнув? Ну все, тут все ясно. Якщо вже Мілевський не забив пенальті. Ні, дивіться, Рамон. Рамон Лопес. Найкращі бомбардири не забивають. Звичайно, підвів свою команду Артем. Зараз стоїть, дивіться, найвищий. Повтрук. Повтрук. Це треба забивати, потім відбивати, потім знову забивати. Панас. Порадуй нас. Панас. Порадуй нас, Панас. Давай. Не попади своєю лівою. Но! Вишевріт! Повезло. Бачите, тут рукою не махнув, тут від стегна. Від стегна залетів м'яч в ворота. Ну, як не старався Мілевський, звичайно, пенальті треба було забивати. На жаль. Виліт. Виліт з Кубка України. Контроль м'яча плюс один. Короткі гетри. Навіщо? І все. 4-2 по пенальті ми програли. Це у нас був перший чи другий матч в серії? Ага, другий, але в першому ми не брали участь, тому граємо. А, знову ми не граємо, так, ясно. А, так тому можна завершити серію буде після цього розрахування. І вже нормальна серія, що була, повні матчі в наступній. Так, давайте. Дяченко. Ушкодження у Украгрокома. Овчинніков. Овчинніков був такий голкіпер, вже закінчив кар'єру у Локомотіва. З ним знамените відео є, коли він розказує арбітру, що він капітан команди. Блін, отак, ну він тільки інше слово сказав. Все, 0-0. Прекрасно грає Десна як повний матч, так і в розрахуванні. Де ми там? Шосте місце. Супер, супер. На цьому будемо закінчувати. 72 загальний рейтинг, давайте вже подивимось то. Що нам там? Та де ж воно там є? Мій клуб. Ось, Мілевський. Плюс 12 ведення м'яча, плюс 10 володіння м'ячем, це найкраще. І дальні удари плюс 7. Ні, ще атакуюча позиція. Плюс 9. Загальний рейтинг 72. Мабуть, не зможемо ми добрати до 75, щоб повернутися в Динамо саме з такими пунктами. Але треба якнайбільше забивати, тому хто тоді може і вийде. На цьому закінчимо. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте. І вже зустрінемось в матчах з Миколаєвом та Полтавою, де нам треба забити обов'язково гол, щоб виконати ціль. Зустрінемось. На все добре.